ранку в ефірі «Факти. Мої вітання». 12 українських моряків, які протягом 14 місяців знаходились на затриманому у Греції судні, повернулися на батьківщину. Судно «Mekong Spirit», на якому перебував екіпаж, грецькі правоохоронні органи підозрювали у перевезенні контрабандної зброї у країнах, які знаходяться під санкціями ООН. 28 липня о пів на другу ночі літак із Анкари з моряками на борту приземлився в одеському аеропорту. В новому терміналі чоловіків чекали їхні родини, близькі та наша знімальна група. Зараз я рад, безумно рад, тому що я повернувся додому. Устали дуже з дороги, дуже сильно устали. 4 пересадки було, вже валимося з ног. Ми просто хочемо додому спати і вже віддихати, завтра вже можна робити діла. Скажіть, а які ваші плани на найближчі кілька днів? От як вдома, додому прийти? Отдохнути з сім'єю. Я сина вже півтора року майже не бачив. Да? А у мене взагалі не пам'ятає вже. Зверталися до всіх. Починаючи з консула, з посольства, ну, ко всім. Тобто стучалися до всі двері. Якщо десь закривались двері, залазили через окно. Как бы, багато переписки, ну, старалися как бы, розбудити людей. Ну, помогите, помогите, тому що нет состава преступления никакого. У них все в порядке з документами. Чому так вийшло, все-таки как-то непонятно совсем. Писали, любим, скучаем, ждем, держитесь, и видео передавали, и по скайпу разговаривали, по вайберу, какие только возможные есть сейчас у нас, и соцсети, инстаграм, и фейсбук, все что угодно. И раз в день, и не раз в день, и несколько раз в день, ну то есть это было, общение было постоянное, поддержка была постоянная всех ребят. Із вчорашнього дня після завершення реконструкції на вулиці Преображенській робота 3-го, 12-го та 15-го трамваю відновилась у звичайному форматі так, як це було до початку реконструкції. Як повідомляє Одеса-Міський електротранс, трамвайний маршрут номер 3 функціонуватиме між Херсонським сквером та Люсдорфом. 12-й трамвай працюватиме між Херсонським сквером та Олексіївською площею, а трамвай номер 15 курсуватиме між Новослобідським ринком та Тераспольською площею. Крім того, запрацює літній трамвайний маршрут номер 22. Він поєднає Новослобідський ринок та Лузанівку. Одеський Чорноморець на виїзді поступився у другому турі прем'єр-ліги львівським «Карпатам». Єдиний гол моряки пропустили на 16-й хвилині першого тайму. Втім, одесити ще мали нагоду змінити рахунок. Чудовий шанс видався наприкінці матчу, проте одеситам так і не вдалося, бодай, зрівняти рахунок. В підсумку 0-1 наступний матч Чорноморець проведе у Запоріжжі проти Луганської «Зорі». Федецький не на себе, а на захисників, які просто залишили без нагляду п'ятого номера. От чому, я думаю, справа. Наостанок про погоду. Синоптики на початку тижня прогнозують мінливу хмарність. Дощ літатиме вдень і вночі. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 20-22, вдень 28-30 градусів тепла. Температура морської води 25 градусів і вище. На цьому в мене всі факти. Я залишаю вас разом із Зоряною. Вона продовжить. Добрий ранок.